Війна з Росією породжує безліч диванних експертів, які вилазять з соцмереж, а деякі навіть стають хедлайнером на Ютубі й телебаченні. Та слідкувати за новинами військової сфери для цього недостатньо. Щоб здійснювати аналіз та робити прогнози, необхідно мати військовий досвід. А ще краще – зв'язки в армії. Сьогодні проєкт «Персони» розповість про топ-5 українських військових експертів, які дійсно мають досвід військової служби. Ставте лайк під відео, обговорюйте матеріал, підписуйтесь на чоловічий канал і ставайте нашими спонсорами через YouTube чи Patreon. Починаємо з єдиного генерала у топі – Романенка Ігора Олександровича. Цей військовий експерт – генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. З 2006 по 2010 роки був заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Народився 9 квітня 1953 року у Ніжині на Чернігівщині в родині військовослужбовця. В 1975 році з відзнакою закінчив Мінське вище інженерне зенітно-ракетне училище ППО за радіотехнічною спеціальністю. Через 6 років став випускником воєнної командної академії ППО імені Жукова, а 1996 року – Академію Збройних сил України за спеціальністю «З'єднання та об'єднання Збройних сил». Через 10 років після навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка став спеціалістом з фінансів, а пізніше – магістром військового та державного управління. Володіє англійською мовою на рівні СМР-2 за натовським станагом. Загальний строк служби Ігоря Олександровича на посадах в Збройних силах СРСР та України – 40 років. До служби в Генштабі ЗСУ був заступником командувача повітряних сил з бойової підготовки та військових навчальних закладів. З 2010 до 2013 року обіймав науково-педагогічні посади у вищих військових навчальних закладах Міністерства оборони України. Спеціалізувався на розробці системи знищення безпілотних авіакомплексів противника, багатофункціонального ракетного комплексу і ППО, питаннях заміщення ядерної зброї на електромагнітну, а також підтримці воєнних стосунків з Росією, Казахстаном, Білоруссю та країнами Кавказу. Генерал-лейтенант Ігор Романенко нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Експерт з бороярської сфери і військовий журналіст Згорець Сергій Григорович є автором науково-популярних видань «Зброя України», директором інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express» та головним редактором одноіменного журналу. Народився у Львові 1968 року. Навчався у Львівському військово-політичному училищі за фахом військова журналістика у 1985-89 роках. Після випуску службу проходив у Сибірському військовому окрузі. На початку незалежності України був кореспондентом газети протиповітряної оборони «Страж неба» у Новосибірську. Після розпаду СРСР повернувся до України, де у 1992-1994 роках проходив службу як кореспондент у газеті Міністерства оборони України «Народна армія». З жовтня 1994 року Сергій Григорович – заступник начальника відділу будівництва та розвитку Збройних сил України. У червні 1996 року стажувався на курсах професійного досвіду радіоведучих і згодом працював військовим оглядачем «Радіо Свобода» та загальноукраїнської газети «День». У 2003 році пройшов навчання у школі управління імені Джона Кеннеді Гарвардського університету США. Сергій Згурець має відзнаку Міністерства оборони за співпрацю з цивільними мас-медіа та почесну нагороду Спілки журналістів України за краще висвітлення військової тематики. Завершуємо топ військових експертів людиною, для якої останні півроку дійсно стали зірковими. Олег Володимирович Жданов – військовий експерт і відеоблогер, полковник запасу Збройних сил України.
Народився 30 березня 1966 року. Закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище 1987-го, після чого 5 років служив у групі радянських військ у Німеччині в місті Борна. Тоді це вважалося успішною кар'єрою офіцера. З 1992 року проходив службу в 331-му самохідно-артилерійському полку 128-ї гвардійської механізованої дивізії 38-го армійського корпусу Прикарпатського військового округу. З 1997 до 1999 року Олег Володимирович викладав у Національній академії оборони України, а наступні 5 років працював у Головному управлінні ракетних військ та артилерії. 2007 року звільнився в запас з Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України. У 2015 році балотувався в Київську обласну раду 7-го скликання від об'єднання «Самопоміч» і не був обраний. З 2016 року активно виступає на телебаченні, а також в українській та міжнародній пресі. З початком російського вторгнення в Україну 2022 року відкрив власний YouTube-канал. Військовий коментатор Грабський Сергій Маратович, полковник запасу Збройних сил України та громадський діяч. Народився 14 червня 1966 року в місті Тернополі. 1987-го завершив Ленінградське вище училище залізничних військ та військових сполучень, а через 10 років – Одеський інститут сухопутних військ. Закінчив курси підготовки офіцерів НАТО за різними спеціалізаціями у Франції, Італії, Німеччині, а також військових радників за програмою армії США в Іраку. У 1998-1999 роках працював у складі верифікаційної місії ОБСЄ в Косово та забезпечував життєдіяльність і супроводження конвоїв. 2006 року став магістром державного управління у сфері національної безпеки в Львівському регіональному інституті державного управління НАДУ при президентові України. У березні 2009 року в складі тренувальної місії НАТО відбув до Іраку, де займався підготовкою та навчанням силових структур республіки. За це першим серед українців отримав медаль НАТО за особливі заслуги. Згодом Сергій Грабський брав участь у підготовці миротворчих контингентів нашої армії, а також в ліквідації наслідків повеней на Західній Україні. Вже понад 10 років бере участь у громадському житті і є співзасновником Всеукраїнської громадської організації «Союз учасників миротворчих операцій». Під час Революції Гідності на Майдані працював у складі медичних патрулів. Діючий полковник Збройних сил України Черник Петро Петрович є науковцем, кандидатом політичних наук та автором понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці. У 1999 році став випускником і золотим медалістом Військового інституту Державного університету «Львівська політехніка» за спеціалізацією «Міжнародні відносини». Брав участь у стабілізаційній операції в Республіці Ірак. Тривалий час очолював кафедру військового перекладу Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Петро Черник – один з кращих аналітиків геополітичних процесів, який давно прогнозував неминучість агресії Росії. Останнім часом активно коментує війну в Україні та спричинені світові тенденції у засобах масової інформації та на телебаченні. Ставте лайк під відео, обговорюйте топ в коментарях, а також підписуйтесь на чоловічий канал і радьте його друзям. Дякуємо, що ви з нами!